Вітаю вас, ви дивитесь проект «Телемедицина». Продовжуємо спілкуватися традиційно у цій порі про наше із вами здоров'я. Сьогодні тема досить таки важлива, адже спілкуватимемося про найбільший орган людського тіла – це шкіра. Детальніше мені про щоденний догляд, про перші якісь проблеми, які можуть виникнути із нашою шкірою, і як з ними бути, розповість експерт у галузі дерматології, лікар вищої категорії Леся Карпюк. Вітаю вас у нашій студії. Добрий день. Радий вас бачити. Сподіваюся, що це лише перша розмова, і ми продовжимо далі, тому що буквально перед ефіром ми з вами спілкувалися, що справді шкіра і її захворювань є дуже багато, і на кожне з них потрібно реагувати правильно, і повинен це робити в першу чергу експерт і лікар, а не якийсь косметолог взагалі без ніякої освіти, наскільки я розумію. Ну, дійсно, шкіра – це один з самих більших органів людського організму, і по площі вона займає від 1,5 до 2 метрів квадратних, до речі, і складає приблизно в середньому 4 кілограми її вага. Тобто це дуже значимий орган, великий по площі, який потребує до себе відповідної уваги і знань. Хочу відмітити, що, слава Богу, в Україні інформованість пацієнтів зростає, тому що ж і соціальні мережі, і можливість прочитати інформацію, але, до речі, і правильно, і неправильно в тому числі. Ми ще з вами про це згодом поспілкуємося, тому що справді багато хто з нас, користуючись соціальними мережами, починає стежити за людиною, яка вже обрала, припустимо собі, якийсь догляд в Тіктоці, умовно, так, десь якесь відео, і потім намагаємось це відтворити, і це може нам зашкодити. Згодом поспілкуємося безпосередньо про догляд, але розпочати, в принципі, нашу розмову я хотів би із того, чи навчилися українці, на ваш погляд, доглядати за шкірою і за обличчям, в принципі. Тому що, мені здається, це лише починає набирати таких обертів, зокрема, от серед чоловіків, серед моїх друзів, це лише хтось десь там починає принаймні вмиватися, а потім є розуміння того, що потрібно нанести зволожуючий крем. Ну, хочу відмітити, що культура дійсно догляду за шкірою, вона зросла. І увага до дерматології, косметології також зросла. Ну, по-перше, чому? Тому що всі шкірні хвороби, вони якби є публічні. Якщо людина має якусь ваду, недоліки, як пацієнти кажуть, прищі, то це в першу чергу, на це в першу чергу звертають увагу оточуючі, і пацієнт тоді себе відчуває абсолютно некомфортно. До речі, самі ж, ну, акне це по-научному називається, часто пацієнтів викликають навіть суїцидні наміри. Це дуже така хвороба, яка викликає психоемоційний дистрес у пацієнтів. Тому ті шкірні хвороби, які зазвичай мають висипання на обличчі, там, на відкритих ділянках шкіри, на руках, тобто те, що не можна приховати, пацієнти на це реагують в першу чергу. Тому що на це звертають увагу оточуючі, і це може стати перешкодою, знову ж таки, та побудуванні кар'єри. Тому ці пацієнти в першу чергу звертаються до лікаря. Ну, звичайно, що можна дещо якусь інформацію собі вичитати і в соціальних мережах. Важливо в таких випадках, хочу наголосити, що пацієнти підписувались на спеціалістів, на лікарів. Тому що, коли лікар веде блог, він пише, я лікар такої-то категорії, лікар такої-то спеціальності. Тобто лікар вам рекомендації, вони будуть професійні. А підписуватись на тіктокерів, які вже там якісь там кремчики наносили, і їм це було дуже чудово, це абсолютно не означає, що вам цей кремчик підійде. Тому що що добре одному, абсолютно недоречно іншому, і навпаки може викликати ще й загострення якоїсь проблеми. Тобто реально рекомендації по лікуванню має давати тільки кваліфікований спеціаліст, а це не просто косметолог без всяких, скажімо, не то, що навіть вищої медичної освіти, навіть і середньої медичної освіти. Це має бути лікар-дерматолог. Одразу тоді наступне. Ви кажете, що от людина повинна звернутися до кваліфікованого лікаря, але всі ми знаємо, що багато що починаємо робити самотужки вдома. Ті ж такі прищі видавлювати, десь користуватися якимись спиртовими настоянками для того, щоб прищик замазати, ще щось подібне. На вашу думку, що із таких от традиційних домашніх методів
які от із покоління в покоління передаються, категорично не можна робити, бо можна зробити ще гірше. Ну, я так розумію, що вас зараз цікавить догляд при акне. Так, ну, от ви вже почали говорити так, про акне. Вони кажуть, мучать мене прищі. Міфи. Можу розвіяти зразу декілька міфів. Міф номер один. Що прищі напряму пов'язані з харчуванням. Дехто думає, ага, значить виключу солодке, не буду їсти там гострої пряної їжі, і в мене самі по собі прищі прийдуть. Немає прямих доказів, що харчування напряму стимулює розвиток акне. Акне – це захворювання сально-волосяного фолікула, і воно гормонозалежне, це захворювання. Тому, якщо у вас є вже багато висипань на обличчі, однозначно, що вам треба звернутися до лікаря. Міф номер два, що прищі пройдуть самі собою. Ой, дівчина чи хлопець переросте, так батьки кажуть часто. У мене теж в підлітка були такі проблеми. Значить, тут також це невірно, тому коли важка форма акне, вона ніколи не переросте, а вона просто буде протікати з періодами загострення. І навпаки, площа уражень може стати більше, крім обличчя, що буде уражена спина, груди. Тому не варто сподіватися, коли вас уже дійсно мучать ці висипання не один рік, що ці висипання прийдуть самі по собі. Їх треба обов'язково лікувати. Тобто варто пам'ятати, акне – це хвороба, і її необхідно лікувати. Одразу уточню щодо форми важкості. Коли зрозуміти, що все ж таки варто звернутися до лікаря. Тому що справді підліткові прищики, десь там один, два, три, вони трапляються, і, напевно, із такою дрібницею не варто одразу ж бігти до спеціаліста. Ну, я би сказала, що коли у вас дуже лосниця шкіра, тобто реально шкіра дуже жирна, Швидко жирніють корені волосся, дуже пористе обличчя, багато комедонів, комедоні – це відкриті протоки сальних залоз, утворюють такі точечки чорні. Пацієнти кажуть, в мене лице все в цих чорних точках. Коли багато таких комедонів і дуже активно виробляється себум, і появляються вже запальні елементи, в таких випадках вже варто все-таки звернути спеціаліста для того, щоб підібрати місцеву терапію. На такому етапі лікування все закінчується тільки місцевою терапією, без системної терапії, тобто без призначення таблеток. Адекватний догляд плюс місцеве лікування, і у вас все може бути добре. Розумієте? Тому я вважаю, що краще звернутися вчасно. Саме гірше, коли пацієнт уже має запальні елементи, їх більше 20, від 20 до 40 – це вже середня ступінь важкості акне. Це вже дуже багато. Да. І коли вже гнійні висипання, вони заживають з утворенням рубця. А рубець – це утворення залишається назавжди на шкірі. Тому, коли ви бачите, що у вас багато запальних елементів, коли є флора вже приєдналася, коли пустули утворюються, коли утворюються дуже болючі кісти, коли площа уражень велика, це однозначно, що треба йти якнайшвидше, щоб попередити рубцювання і попередити утворення постакне елементів. Це таких як плями, рубці, нерівності шкіри. З цим також боротися доводиться вже після того, коли ми пролікуємо акне, але з цим за один раз не справитися навіть досвідченому косметологу, тому що там треба призначати курс процедур. Ви вже також сказали про те, що якщо є досить велике ураження акне, припустимо, на обличчі, то воно може перейти вже на спину, на плечі, щось таке подібне. Чому так відбувається взагалі? Чому воно мігрує по тілу в результаті? Ну, не мігрує. Це дуже гарне запитання, дякую за запитання. Значить, акне виникає, оскільки це хвороба сально-волосяного фолікула, то вона виникає там, де найбільше на нашій шкірі сально-волосяних фолікулів. А це обличчя, верхня третина грудної клітини, спина і волосяна частина голови. Розумієте? Де багато сальних залоз, там і буде акне. Тобто, да. Виходить так, що це ніби зсередини організму все ж таки йде? Чи зовнішнє зараження робота сальної ось тих сальних залоз? Да. Робота сальної залози регулюють чоловічі статеві гормони. Угу. Чоловічі статеві гормони. Тому зрозуміло, чому акне починається в підлітковому віці. Коли в пубертаті починають активно функціонувати статеві залози, як у дівчаток, так і у хлопчиків,
тоді й появляються ці проблеми. Найчастіше це після 14 років. От. І оскільки ця статева активність і статева стимуляція, вона не припиняється, скажімо, там, після підліткового віку, а період репродуктивний триває, скажімо, до 40 років, то пік захворюваності припадає на, там, від 15 до 25 років, потім дещо активність знижується, але все одно вона залишається досить високою. Тобто, по суті, ось ці, так би мовити, підліткові прищі, вони можуть згодом повернутися? Вони не згодом повертаються, вони весь час, якщо у людини активно... Ну, я маю на увазі активнішими. Так, да. Просто найактивніший період – це до 25 років, це найактивніший період. Потім дещо вже цей період не такий активний, але все одно залози шестатеві працюють активно, розумієте? Uh-huh. Ну, до речі, чутливість до чоловічих статевих гормонів в мішенях, рецепторах, вона передається спадково, розумієте? От якщо у батьків обох була жирна пориста шкіра, то найчастіше, що і в дитини буде така жирна пориста шкіра. Так само, як атопія. Атопія – це суха шкіра. Атопічний дерматит, він також генетично детермінований. Якщо обоє батьків мали суху шкіру, то і ваша дитина буде мати суху шкіру. Розумієте, у атопіків таких прищів, як акне, фактично не буває. Угу. У них суха шкіра. Тобто, коли мої пацієнти приходять, завжди в них питаю, яка шкіра була у ваших батьків? І вони розповідають, наприклад, да, мого тата пориста шкіра, і мами пориста шкіра. Зрозуміло, що і дитини пориста. Тобто себом виробляється активно. Ви продовжували говорити перед цим про міфи різні щодо догляду в тому числі. Я ще на початку говорив про спиртові якісь настоянки, які ми використовуємо. Ага. Календула, чи просто звичайний якийсь етиловий спирт для того, щоб прищики десь там обробити. Яка думка вас, як дерматолога, на от взагалі подібні процедури домашні? Дивіться, спиртові спирти, спиртові настоянки, тоніки з вмістом спирта, вони будуть дуже пересушувати жирну шкіру. Ну, всі ж таки думають, ага, шкіра жирна, значить мені треба спиртовий тонік, я підсушу і все буде добре. І тоді виходить така ситуація. Якщо часто використовувати цей спиртовий тонік, то шкіра в нас буде жирна і ще й подразнена. Тому що спирт надто пересушує шкіру, він дубить її, розумієте? Утворюються такі мікротріщини, і в ці мікротріщини, мікроерозії попадає ця інфекція, ті пропіонбактерії акне, які викликають саме акне. Тому такі пацієнти приходять, мало того, що в них є акне, в них ще на фоні цієї пористої шкіри значне подразнення і лущення. Тобто спиртові засоби категорично не можна використовувати, особливо на чутливих ділянках. Обличчя – це і є чутлива ділянка. Такі засоби можна локально, на сам елемент, щоб його підсушити. Розумієте? Но не на площу, не на ватний диск і не обробляти все обличчя. Дуже часто пацієнти звертаються якраз з акне, з таким дуже великим подразненням, пересушеним лицем. Вони скаржаться, що мало того, що в них є прищі, плюс лице горить, його тяне і неможливо навіть вмиватись. Вони кажуть, я вмиваюсь холодною водою, а воно мені все пече. Тобто це вже таке, від подразнення? Це вже від подразнення самим там, чи спиртом, чи настоянкою календули. Це такі засоби, які ще рекомендують їм в самій сім'ї. Так, каже мама, я колись настоянкою користувалася. Ну, розумієте, 21 століття, і в нас вже, ми вже всі привикли, і пацієнти також знають, що є такий термін, як доказова медицина. Тобто це призначення препаратів, які мають доведену медикаментозну дію, і які конкретно впливають на причину. Тобто, в будь-якому випадку ми лікуємо не хворобу, а пацієнта. Пацієнта треба оглянути, поставити клінічний діагноз, виявити причину, чому саме в нього акне, чи це пов'язано там з гормональною дисфункцією, чи це пов'язано якраз з активною роботою сальної залози, і призначити відповідні препарати. Якщо це легка форма акне, це буде в нас тільки місцеве лікування без таблеток. Якщо форма середня або важка, це буде вже системна терапія. Ну, але знову ж таки, все чисто індивідуально. Тому те, що призначали вашій подрузі чи вашому другу або вашій сусідці, однозначно може не підійти вам.
Але все ж мушу запитати про якісь загальні правила догляду. От, наприклад, якщо акне вже з'являється в підлітковому віці. Але коли ми говоримо не про 10-20 уражень, так, висипів, про які ви говорили, чи там навіть більше, а от так, як до 5, припустимо, щось там почало з'являтися. Як тут діяти? Ну, обов'язково треба підібрати адекватний догляд. Тобто це має бути м'яке очищення, яке би не пересушувало шкіру. Зараз в аптеках дуже багато лінійок, вони якраз виділяються там на поличках, в аптеках. Препарати такі пишуть, для жирної проблемної шкіри. І для очищення ми зазвичай вибираємо чи гель, чи пінку. Гелі вони підходять більш для такої дійсно дуже жирної шкіри, пінки вже для більш делікатної шкіри. Це перший етап. Шкіру треба завжди очистити, як зранку, так і вечором. Коли ви прийшли додому, перед сном шкіра має бути чиста. Дівчата обов'язково повинні зняти макіяж. Не можна лягати спати з мейком. Шкіру треба очищувати. Я навіть на початку говорив про мило, як для очищення, в принципі. Чи можна його використовувати? Бо теж, знову ж таки, від багатьох чув, що воно може пересушувати. Буде пересушувати, тому що наша шкіра має pH в середньому 5,5. Тому ці мила, вони дуже подразнюють. Треба брати спеціальні пінки, які містять середники, які ще й зволожують додаткову шкіру. Тобто вони при частому використанні не будуть її сушити. Ну і після очищення треба наносити препарати. Якщо на вечір, то це препарати, які будуть мати себорегулюючу дію, які будуть звужувати пори, які будуть розщепляти себум. Ну, також у всіх лінійках є такий препарат, який має себорегулюючу дію. Він підійде чудово для пацієнтів з легкою формою акне. Легка форма – це комедональна. Це є, коли є тільки одні комедони, і, можливо, там десь один-два елемента запальних з'являються дуже рідко. От. І на ранок, знову ж таки, треба очистити обличчя. Це на вечір себорегулюючий засіб, а зранку треба нанести зволожуючий, відновлюючий крем, який буде містити невелику кількість сонцезахисного фільтру. От. Для чого це потрібно? Під час того... От сонцезахисні фільтри ми тепер рекомендуємо пацієнтам використовувати круглий рік, тому що після запального елемента у нас на плямі залишається, на шкірі залишається пляма. Так от, щоб потім ця пляма не стала стійкою пігментованою, оцей сонцезахисний фактор і буде захищати від того. Тобто нам потім менше прийдеться боротися з явищами постакне. Тобто, по суті, кожному, хто має жирну шкіру і має хоча б якісь мінімальні прояви акне, варто мати в своєму запасі косметичних засобів. Це пінку для вмивання. Треба мати пінку подібне, для вмивання. Нічний крем. Нічний крем себорегулюючий і ранішній зволожуючий. Це такий алгоритм мінімальний, який необхідний. І вже якщо цих акне з'являється більше, то тоді потрібно, звісно, але якщо крім комедонів у вас вже з'являється там 10 елементів і більше, то вам не варто самим підбирати собі якісь засоби, тому що тут однозначно вже треба призначити місцевий лікувальний препарат. А місцевий лікувальний препарат, знову ж таки, має право призначати тільки лікар. От. Окрім акне, можуть з'являтися різноманітні висипи, які теж люди по-різному лікують. Хтось може якимось заваром з ромашки, хтось ще щось подібне. Як тут, яка ваша рекомендація зазвичай? Я із повним розумінням того, що висип може бути різного характеру, як алергічний, так і, можливо, реакція на сонце чи щось подібне. Ну, знаєте, я на початку програми вже казала, що дерматологія – це дуже складна наука, і вона включає більше 2000 нозологій. Навіть лікар, який має великий стаж, от у мене стажу більше 30 років, я в своїй практиці, можливо, ще якісь нозології і не зустрічала. Тому, звичайно, коли у вас там з'явився якийсь там одний запальний елемент, чи якась там пляма, яка трошки там свербить, і вона нас не дуже турбує, то мінімальну шкоду можна зробити, якщо ви просто нанесете якийсь емульєнт. Емульєнт – це зволожуючий засіб. Розумієте? Це шкоди не буде взагалі ніякої. Ну, просто коли у вас ця висипка якась вже триває, там, скажімо, більше 2 тижнів, і вона яким чином вас турбує, можливо, вона свербить,
чи така висипка з'явилась у інших членів сім'ї, можливо, це заразний якийсь дерматоз, то в таких випадках я взагалі проти самолікування. То в будь-якому випадку до лікаря. Да, краще звернутися до лікаря. Тим паче, що зараз це не є проблема, ви берете направлення в сімейного лікаря, можете звернутися і в державну установу, це буде безкоштовна консультація, і в поліклініку по місцю проживання, це для вас буде безкоштовна консультація. Ну, знову ж таки, хто хоче мати приватну консультацію, можна записатися до лікаря-дерматолога приватно. Емульєнт, ви вже сказали, це те, що можна, в принципі, використати для зволоження. Це будь-який зволожуючий крем, чи це щось спеціальне? Ні, ні. Емульєнти – це група препаратів, завдання яких – відновити ліпідну мантію шкіри. Поясніть, будь ласка. Значить, в нашій шкірі є сальні залози, які продукують себум. Він не тільки от як шкідливий, тому що при надмірній кількості на обличчя викликає акне, але в нас же сальні залози є фактично по всій шкірі. І оця гідроліпідна мантія наша, це є захисна мантія. Тобто шкіра – це є бар'єрний орган. Через нього ми контактуємо з оточуючим середовищем. Так? І важливо, щоб ця гідроліпідна мантія не була пошкоджена. От. Коли ми активно миємо руки, коли от був загострився ковід, так, пам'ятаєте, як активно оброблялися руки, носили всі спреї ці спиртові в сумочках постійно. Багатьох вже алергія на них почалася. І була страшна алергія у пацієнтів, вони приходили, тому що в них була, по-перше, боязнь, вони постійно мили руки, постійно мили з миючим засобом, потім з спиртовими засобами обробляли. В результаті, що вийшло? Шкіра пересушилася, ліпідна мантія ця, фактично, грубо було, порушена, пошкоджена була. От, і появились вони, звичайно, простим оком не видно, але коли дивиться дерматоскопічно, ми побачимо, що були при дерматоскопії значне лущення і мікротріщини такі, розумієте? А це додаткові ворота для того, щоб волога з нашої шкіри виходила знову ж таки назовні. Тобто ми миємо, порушуємо гідроліпідну мантію за рахунок утворення цих мікротріщин, яких не видно оком, волога далі випаровується. А це привозить до дерматитів, екзематізації, свербіжу. Я порушення сну. Поясню для себе більш детально і для чоловічої аудиторії. Це якщо на машині лак починає тріскати, і в цей лак потрапляють різні і волога, і бруд, і все інше, ось це те ж саме може відбуватися з нашою шкірою, якщо ми її пересушуємо. Якщо ми її неадекватно, цю шкіру за нею доглядаємо, якщо ми її пересушуємо надто, ну, знову ж таки, у тих пацієнтів, які працюють, скажімо, мають роботу з землею, да? Вони так часто забруднюються руки, часто доводиться їх мити. Тому я завжди кажу пацієнтів, брудну роботу треба робити в захисних рукавичках. Тих людей, в яких професія пов'язана з фарбуванням, оцих будівельники, в них також пошкоджується дуже шкіра, тому що їм доводиться мати справу з фарбами, з розчинниками. От. Ну, даже кажу, даже навіть нас всіх це стосується, тому що ми, знову ж таки, дуже активно тоді обробляли руки. І особисто я емульєнт ношу постійно в сумці, тому що в мене руки сухі і доводиться їх часто зволожувати після кожного миття. Гаразд. Ми, на жаль, не зможемо з вами обговорити хоча б навіть і декілька відсотків усіх хвороб, що стосуються дерматології. І сподіваюся, що згодом з вами зустрінуся. Але от вже в такій кінцевій частині нашої програми хотілося б поговорити про догляд, в принципі, загалом і от той, який рекомендують в інтернеті. Зокрема, останнім часом я так спостерігаю, і дуже багато крамничок навіть таких відкривається по містах із корейською косметикою. Чомусь вона дуже популярна, хоча мені здається, що все ж таки, якщо косметика виготовлена для мешканців Кореї, тобто, напевно, більш адаптована до їхнього клімату, до їхньої шкіри і таке інше. Чи справді косметика для корейців може підійти і для українців? Знаєте, така фраза – бізнес і нічого особистого. Я хочу сказати, що ми, лікарі, дерматологи, призначаємо в догляд дерматокосметику. Що це таке? Це косметика, яка пройшла відповідне випробування на пацієнтів з дерматологічними відповідними проблемами. Тобто ця косметика продається тільки через аптечну мережу. Розумієте, коли в аптечній мережі купляється лінійка,
то ця лінійка однозначно, якщо це для атопіків, тобто пацієнтів з сухою шкірою, значить, в дослідженні приймали участь добровольці. Ну так, добровольці. Добровольці з сухою шкірою, розумієте? Ага. І ці всі засоби були випробовані, доведена їх безпечність. Безпечність. В першу чергу що? Безпека має бути. Пацієнт купив засіб, він має в першу чергу бути безпечний. В другу чергу дієвий. От. Тому я призначаю тільки дерматокосметику, тобто ті препарати, які пройшли відповідне контроль, тестування, які сертифіковані на території України, і які продаються через аптечну мережу. Тому нікому своїх пацієнтів не рекомендую ні корейської, ні якоїсь індійської, ні ще якоїсь косметики невідомого походження. Але все ж, вона зазвичай може нашкодити, чи в принципі якщо у вас нічого... здорова шкіра, якщо у вас здорова шкіра, ви не маєте проблем з шкірою, ви можете пробувати. Ну, це називається метод втику. Пробувати, розумієте? Але краще все-таки брати засіб, який перевірений і практикою, і досвідом, і має гарну репутацію. Це важливо. Ну, навіщо тратити гроші двічі? Якщо краще купити той препарат, який реально вже себе добре зарекомендував, який ми вже знаємо добре, який має міжнародний сертифікат, який відомий і в Європі, ви ж можете зайти, знову ж таки, загуглити цей препарат, ввести, і ви почитаєте, звідки препарат, що за препарат, і все решта. Тут, мені здається, в результаті треба буде платити не двічі, а навіть тричі. Ну, тому що, я вважаю, що спочатку за корейську косметику, звичайно, потім за прийом в лікаря, а потім за, лікування, лікування, а потім контактного дерматіта, викликано корейською косметикою. А потім за нормальні... ліки. Добре, наступне ще питання щодо пілінгів. Це ось те, що використовують зазвичай для зняття верхнього шару шкіри, ну, якщо я правильно все це розумію, чи то на обличчі, чи то навіть по тілу. Чи можна таким користуватися для всіх, чи це лише для окремих типів шкіри? Для жирної, чи там для сухої? Дякую за запитання, дуже гарне запитання. Зараз осінь і якраз сезон пілінгів, найкращий період для сезону пілінгів. Всі пілінги є різні, зараз надзвичайно великий асортимент пілінгів, які використовуються професійно. До речі, вже в 21 столітті навчилися капсулювати ці кислоти в капсули, які відразу не подразнюють шкіру. Тобто такий прорив в цій галузі, що реально пілінги можна рекомендувати майже всім. Майже всім вони просто таке розмаїття їх, що дозволяє підібрати для будь-якого типу шкіру, для будь-якого віку, для будь-якої проблеми. Тобто цим можна лікувати і проблемну шкіру з акне. Ну, звичайно, не в стадії загострення, а треба перевести пацієнта все-таки в ремісію. От. Цим лікують і пігментацію, і вікову пігментацію, і пілінги мають анти-ейдж дію, тобто вони все-таки трошки розглажують зморшки. Якщо робити глибокі пілінги, ну, середині і глибокі пілінги – це дуже травматичні пілінги. Там і відповідний період реабілітації, про це повинен лікар наголошувати. Але дуже багато поверхневих пілінгів, які гарно працюють. Тому я можу рекомендувати, якщо людина досвідчена та, що яка призначає і проводить цю процедуру, то ефект реально дуже хороший. Гаразд, але знову ж таки, це має бути якась аптечна продукція? Чи це можна придбати там, ну, це фактично будь-де? Або, я знаю, ще пілінг роблять кавою, мені здається. Це механічний. Це якраз механічний, це можна просто подразнити шкіру, тому це було колись дуже модно. Зараз, я вже не знаю, пацієнти рідко приходять і кажуть, що я там скрабувався. Ну, після бані чи сауни, там шкіру свою там можна в деяких місцях, особливо загрубілі якісь там лікті, коліна, там можна кавою. Ну, але обличчя все-таки і не рекомендую, тому що також можна це викликати подразнення, ну, як мінімум, контактний дерматит на механічне жорстке ушкодження. Ну, треба розуміти, що при цьому ми ж діємо тільки на верхній шар. Епідерміс наш так само відновлюється раз 21 день. Тому, коли ви щось там
якісь пілі нанесли, то це не означає, що завтра у вас все відлущилося і шкіра стала рівна. Є певні фізіологічні особливості відновлення шкіри, тому професійні оці лінійки, вони вже включають пілінги зазвичай комбіновані, які містять там і саліцилову, і молочну кислоту, і коєву кислоту. Ну, все в залежності від вашої проблеми. Тобто пілінги можна підібрати абсолютно під любого пацієнта. Отак, одним словом. Зрозуміло. І вітаміни ще. Вітамінів теж є чимало, і магазинчиків з вітамінами теж є багато. Що ви рекомендуєте? Чи тут краще просто вітамінізоване харчування? Ось влітку якраз був такий чудовий період, можливість відновити вітаміни в своєму організмі. Чи все ж таки варто іноді приймати якісь додаткові пігулки? Тут також не все дуже однозначно, так як зазвичай люди це сприймають. Не можна пити вітаміни банками, просто тому, що це модно, чи тому, що ви хочете стимулювати свій імунітет. Ви його ніяк не простимулюєте, він і так на сторожі вашого здоров'я, розумієте? Не можна вірити в той міф, що випивши там банку вітаміна С, ви простимулювали імунітет. Треба підтримувати себе в достатній фізичній формі, загартовуватися. От, а все-таки вітаміни має, знову ж таки, рекомендувати лікар, коли він вже бачить проблему, коли він бачить, що у вас, наприклад, є сухі шкіри, значить, він може запідозрити, що є недостатність вітаміна Д, наприклад, чи порекомендувати вам все-таки пройти відповідне дослідження лабораторно. Так само п'ють цинк і біотин, наприклад. Ну, є відповідне дослідження в лабораторії, воно не таке дороговартісне. Якщо у вас є підозра, там, чи випадає волосся, лікар, знову ж таки, це запідозрив, він може рекомендувати все-таки здати аналіз і тоді вже призначити вам ці вітаміни. Так як всі п'ють вітамін Д, наприклад. Uh-huh. От п'ють вітамін Д, тому що, знову ж таки, він якби стимулює імунітет. Ну, ми влітку отримуємо достатньо сонячного світла для того, щоб нам цей вітамін наша шкіра сама ж синтезувала. Тому я пацієнтам ніколи не призначаю вітамін Д без відповідного дослідження. І в результаті виходить 50 на 50. 50 пацієнтів відсотків приходять з дефіцитом цього вітаміна, а 50% в них нормальна кількість того вітаміна. То виходить, для чого йому пити ще, якщо в нього нормально, він синтезується. Зрозуміло. Тому, знаєте, все в міру. Все в міру має бути. І я завжди нагадую нашим глядачам, що будь-яке самолікування може нашкодити вашому здоров'ю, тому обов'язково про прийняття будь-яких пігулок отримайте спершу рекомендацію від вашого лікаря. І ще про типи шкіри. Ми з вами вже говорили про те, що за жирною може потрібно трошки більше догляду, тому що може виникнути акне. Є суха шкіра, яку, напевно, потрібно зволожувати. Але питання, якщо це все ж таки ми маємо таку проблему, що або занадто суху шкіру, або занадто жирну, чи потрібно якось щось із цим робити? Чи це все ж таки природно і лише варто навчитися за цим доглядати? Ну, просто догляд за сухою і жирною шкірою, вони відрізняються. Суху шкіру, навіть якщо ми будемо звичайною нашою водою умивати, вона буде дуже подразнюватися. Uh-huh. Тому там для очищення в таких пацієнтів часто ми рекомендуємо очищувати молочком. Uh-huh. Молочком. Тому що дійсно вода – додатковий подразник, вона містить багато оцих нерозчинних солей. Краще для очищення тоді вже брати м'яку воду. Бо є пацієнти, які кажуть, ну я не вмився водою, мене таке відчуття, що я взагалі не вмився. Uh-huh. Ну є така категорія пацієнтів. Тому я їм кажу, тоді для очищення беріть спеціально фільтровану воду, тобто не вмивайтеся водою з крану, по-простому. От. І пацієнтам, яких мають суху шкіру, обов'язково в догляд має бути зволоження. Зараз тут вже буде у нас вже були холодний період і включить зараз центральне опалення. Воно буде додатково пересушувати шкіру таким пацієнтам. Обов'язково ставити зволожувач повітря ще в кімнаті. Угу. Він буде додатково зволожувати. І таким пацієнтам перед виходом на вулицю в морозну погоду треба буде вже замінити зволожувальний крем. Не можна буде зранку наносити. Тоді зволоження наноситься, коли мороз, вечірній час, а зранку наноситься поживний крем.
Тобто він має захистити нас від вітру, від морозу, від різких перепадів температури. Міняється. Схема просто схема міняється, так. Да. Тобто зволоження ми вже будемо використовувати для такої чутливої сухої шкіри на ніч, а зранку ми будемо використовувати захист. Є такі крема, що вони в аптеціях позначаються як cold крем. Cold крем – це крем на зимовий період. Ще така сніжинка на них намальована. Ну, ці крема, знову ж таки, які як додаткова одежа на нашій додаткова одежа для нашої шкіри. Вона захищає знову ж таки від тих перепадів температури, тому що на вулиці буде мінус 5, мінус 10, в приміщенні буде плюс 20 і буде сухо. Із-за того шкіра буде також дуже реагувати на оці перепади температури. Але в цьому питанні я хотів би уточнити, в принципі, чи варто змінювати свій тип шкіри і чи це можливо? Тому що я впевнений, що якось там є якийсь догляд десь в інтернеті, це, можуть це генетика, порадити. Розумієте? Шкіра – це так само генетика. Я вам з чого починала. Якщо, кажу, батьки атопіки, то дитина фактично не буде точно мати жирну шкіру. Тобто вірити в те, що десь в інтернеті пишуть, що от якщо у вас суха шкіра, користуйтеся цим засобом і вона у вас стане нормальною, це неправда. Ні, ну чому? Якщо у нас суха шкіра, але ми її адекватно доглядаємо, то вона у нас буде нормальна. Ну, розумієте? Тобто ми не будемо відчувати оце як при сухості, стягнення, просто, лущення, цього не буде. Для того ці засоби використовуються. І те ж саме з жирною, наскільки так, те саме з жирною, тільки жирно треба доглядати іншими засобами. Навпаки, себе регулюючи, які будуть звужувати пори. Але, знову ж таки, важливо тут не перестаратись, не пересушити. Тому що, знову ж таки, жирна і подразнена – це також дуже досить часто зустрічається. Ну, при неправильному догляді. Тому пацієнтів на прийомі лікар повинен ще й навчити доглядати. Навчити, скільки того засоба треба видавлювати, як довго треба умиватися, через скільки після того нанести крем. Не можна робити як бутерброд. Ви вмилися, ви промокнули лице, власне, не витираєте, промокаєте. І рушник також має бути чистий. Почекали 5-10 хвилин, тоді нанесли зволоження чи там живлення, розумієте? Не треба це робити похапцем. Так само перед виходом на вулицю не відразу наносите крем і вже пішли. Ви нанесіть крем і тоді через там 15. Тобто це, в принципі, коли ми встаємо і в нас там півчасу чи година часу до виходу, це все реально зробити, просто що це не повинно бути перед самим виходом на вулицю, розумієте? Крем повинен вібратися в шкіру і адаптуватися до шкіри. Я вам дуже дякую, що завітали. Я сподіваюся, що згодом ще зможемо більше розкрити тему дерматології, тому що навіть наразі, напевно, можна було б ще десятки хвилин продовжувати цю тематику з вами. Оскільки нозологів в дерматології більше 2000, то можна говорити досить довго. Ну, було б непогано, якби глядачі, можливо, якісь їх питання зацікавили. Ну, мені здається, було б краще так виділити якісь проблеми. Ну, наприклад, про хвороби волосся поговорити, бо дуже часто мені в стрічку задають ці запитання, чи лікує алопеції, що таке алопеції, які бувають і так далі. Ми обов'язково ще згодом торкнемося і теми волосся, тому що це справді важливо. Я так розумію, що в зимовий період теж можуть бути із цим складнощі. Зараз просто за все. Період фізіологічний, коли випадає волосся, це осінньо-весняний період, коли називають природно ми линяємо, так, розумієте, як все-таки ж ми ж оці етапи розвитку якісь проходили людство, і оце випадіння волосся, воно може бути фізіологічне. От тоді пацієнти починають дуже нервувати, що в них випадає волосся, але це все нормально. Потім все відновиться. От про це наступного разу, як пані Леся завітає знову до мене в гості і поспілкуємося. Як підсумок цієї розмови, можу сказати, що доглядати за своєю шкірою все ж таки потрібно. Якщо вона у вас жирна, то потрібно робити так, аби ось ваші пори трішки звузити, а якщо суха, то навпаки розширити, аби повернути
її до нормального стану. І за допомогою сучасних косметичних засобів це робити досить таки легко, але втім все ж варто проконсультуватися із лікарем, тим більше про прийом будь-яких пігулок або вітамінів. Якщо ж у вас залишилися ще додаткові запитання до пані Лесі, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах на Ютубі чи Фейсбуці 12-го каналу. Дякую вам ще раз і сподіваюся до зустрічі. Дякую. Дякую глядачам, що залишалися з нами. До зустрічі. Будьте щасливі і бережіть себе.